Всім привіт! Дякую, що завітали до нас на канал. У нас нова обстановка. Надіюсь, що вам картинка сподобається і звук також буде не менш якісний. Перед нашим переїздом в Чеську Республіку ми дивилися дуже багато різних каналів, хотіли отримати максимум інформації про життя в Чехії, про побут, про ціни, про все на світі, з чим може зіткнутися людина, яка переїжджає з України. І навіть дотепер, інколи час від часу, я дивлюся різних людей, які викладають відео на YouTube про життя в Чехії. І за цей весь час я не знайшов ні одного відео, яке було б супер-мега корисним, тому, обдумавши всі за і проти, ми вирішили зробити це відео і поділитися з вами нашою думкою на рахунок корисних сервісів, якими ми користуємося в Чеській Республіці. Все, що стосується машин, тут взагалі багато різних сервісів, які ремонтують машини, і багато з тих сервісів, які ремонтуються неякісно. Я залишу контакти людини, до якої можна телефонувати, і також лишу їхнє посилання в описі. Це ніяка не реклама, ніяких сервісів абсолютно. Це просто те, чим ми саме користуємося регулярно, постійно, з року в рік, майже вже 4 роки проживаючи в Чеській Республіці. Тому якщо вам потрібен ремонт машини, можете телефонувати тій людині. Вони знаходяться за Прагою, можуть допомогти вас відвести на Чорний міст до метро для того, щоб дістатися, поки вони будуть ремонтувати машину. Там працюють як росіяни, так і українці, і вони дуже якісно роблять свою роботу. Про наші мінуси проживання в Чеській Республіці було окреме відео, якщо ви ще його не дивилися, можете подивитися. Там я спробував висвітлити всі ті переживання і всі ті мінуси, які стосуються Чеської Республіки. І нещодавно вони випустили, в сенсі чеська влада прийняла закон про страховки. Можете це почитати. Це я також рахую мінусом, що вони вводять монополію, тому мінусів насправді тут достатньо. От, але цей випуск не про це. Наступний пункт у нас – інтернет-магазини. Найчастіше ми користуємося – це Alza.cz. Всі посилання будуть внизу в описі. Ви можете по кожному пункту, в принципі, знайти посилання знизу в описі до цього відео. І так, інтернет-магазини – це Alza.cz, Mall.cz. І ще DataArt.cz – це найбільших три інтернет-магазини, якими ми користуємося для купівлі товарів. І я раджу не просто один з магазинів вам буде подобатися більше, ніж інші, і ви будете старатися купувати товари там. Принаймні, так працює зі мною. Але знаючи специфіку чеського ринку, продажу електроніки, я дуже раджу вам заходити зразу на всі три сайти, якщо вам якийсь товар приглянувся, і дивитися зразу на трьох сайтах. Ну, звісно, якщо ж ви захочете купити щось на Амазоні, то це Amazon.de, тобто німецький Amazon, ви вибираєте собі там мову іншу, вона через Translate перекладається, наприклад, я користуюся англійською, і таким чином ви замовляєте. Смішно, що в Чехії є Amazon, склади Амазони, Амазону великі, але немає офіційного сайта Amazon.cz для Чехії, тобто всі замовляють з Amazon.de. Також ще можна замовляти з Amazon.co.UK, це британська версія Амазону, інколи там буває щось дешевше, але зачасту це Amazon.de і нормально. От, наприклад, вчора я замовив навушники, ігрові навушники такі здорові, давно хотів HyperX Cloud 2. Дуже давно собі їх хотів, нарешті як замовив, і, наприклад, всі, в сенсі, на всіх трьох сайтах, це DataArt, Alza і Mall, вони були в різну ціну. Наприклад, в DataArt була повна ціна 2500 крон, на Alza була ціна 2250 крон, 10% знижка, і на Mall.cz було 2000 крон, тобто 20% знижка. Я, коли бачу знижка, в сенсі, коли бачу, що ціна менша, це мене зразу насторожує, тому що товар може бути використаний. Але зазвичай, коли ви берете інтернет-магазин, відкриваєте, і там пишуть, або що цей товар використаний, або, ну, був використаний, або він вже розпакований, або, ну, да.
От. І якщо такий товар вам попадається, то там зазвичай буде знизу таке посилання, на яке ви можете натиснути, і вас переведе, вам відкриться нова сторінка, де товар повністю новий. Але тут такого не було. Значить, я розраховую, що інтернет-магазин просто хоче зекономити мої гроші, і тому я замовив саме на Molz.cz в цей раз. Але там є свої нюанси, всі мінуси розказані в іншому відео. Обмін валют. Насправді дуже багато обмінників в Празі, наприклад, і, мабуть, в Чеській Республіці теж. Багато з них просто використовують трошки жлобський такий буржуйський курс, так як банки це роблять, навіть якщо вони пишуть нуль комісія. Якщо ви не знали, в Чехії прийнятий закон, що протягом 3 годин, як ви зробили обмін валют, ви можете повернутися з чеком до обмінника і вам повернуть гроші ваші назад, якщо ви знайшли вдруг більш вигідніший курс. Наразі, якщо нам потрібно змінити валюту, то ми користуємося цим обмінником, який знаходиться в центрі, на Вацлавському намісті. Посилання на Google локацію залишимо все в описі, все буде в описі. І саме там у арабів більшість людей, ну взагалі, ну як більшість людей, які хочуть за нормальним курсом обміняти гроші, вони саме йдуть до цих людей і змінюють. У них ще десь є офіс, ну в сенсі, в них ще десь є обмінник цих людей в іншій частині Праги, але якось ми до нього не дібралися, тому я не знаю, де він знаходиться. Тому ми зазвичай їдемо в центр і обмінюємо наші гроші там. Ну, наступний пункт – це будуть ліки онлайн. Тут багато ліків, які вам мають бути виписані лікарем. І також, ну, велика частина, де ви можете просто купити. Це легко перевірити. Ви заходите на сайт, наприклад, DrMax.cz або там Pilulka.cz. Це, здається, два таких найбільших сайта, ну, інтернет, аптечних інтернет-магазинів, якими ми користуємося. Ми замовляємо онлайн або зразу приходимо в магазин і там сканують, і відповідно, а ще є Бену. Но Бену там ціни подорожча, і зазвичай, якщо потрібно зайти в аптеку, ми просто зразу туди заходимо, але через інтернет там не замовляємо. І ви заходите на сайт і зразу вбиваєте, що вам потрібно, і якщо це на сайті є, то ви можете, значить, купити його без рецепту. Якщо на сайті цього немає, значить без рецепту ви це купити не зможете. Вам потрібно підходити саме у відділення, сканувати код рецепту, і вам дадуть той препарат чи ліки зразу, або ж скажуть, що немає, ми можемо замовити там якісь з іншої аптеки привезти, і скажуть вам, коли це буде готово, вам там пришлють смс-ку, що приїхали ваші ліки, ви можете прийти забрати. Тобто все дуже просто, і на різних таких аптечних інтернет-магазинах різні ціни бувають, де бувають знижки, де не бувають знижки. Наприклад, ось дивилися памперси, там також продаються памперси. Дешевше саме така модель, яка нам сподобалася, була, наприклад, в Альці, де були знижки. Тому ми купили памперси там. Тобто тут якби комбінація цих всіх ресурсів, і тому саме рахуємо це відео найкориснішим відео про перебування в Чеській Республіці. Наступний пункт буде про оренду велосипеда, машини і, ну, і поки все. Тому оренда велосипедів – це є Recola, така компанія, яка вже давно, це, мабуть, перша компанія, яка з'явилася в Чехії, в Празі, по оренді велосипедів. Вони працюють з мультиспорт-картами, де, здається, два рази на день ви можете по одній годині прокататися на велосипеді, якщо у вас є мультиспорт-карта. Там все просто, скачуєте додаток, вводите свою мультиспорт-карту і катаєтеся. Наприклад, годину прокатнутися ви можете звідкись приїхати, потім лишити байк, так, і якби нічого не витратити, якщо у вас є мультиспорт-карта. Якщо ж це стосується оренди машин, то найдешевший варіант, і яким ми саме користувалися весь час до того часу, поки ми не купили машину, це був Budget.cz. Це також відома компанія, по всій Європі, здається. От, і в них найбільш нормальні ціни, зрозуміла політика. І за весь час, що ми орендували машину, це, здається, було більше 5 разів за 2,5 роки, це було більше 5 разів, то у нас не було ніяких проблем взагалі, абсолютно. Ну, тобто, можете подивитися, якщо вам це також імпонує, можете брати в оренду машину
там. Якщо вдруг вам потрібно просто проїхатися з одного місця в інший, то я б дуже радий вам скачати додаток Anytime. Реферальне посилання залишу знизу, ви отримаєте якийсь бонус, я не пам'ятаю, який там бонус, там щось може бути 20% на першу поїздку, наприклад. Але в будь-якому випадку, якщо ви не реєструвалися, для тих, хто проживає в Чеській Республіці і взагалі в Празі, я дуже раджу його скачати і можете використати моє реферальне посилання, ви отримаєте якийсь бонус, я отримаю якийсь бонус. Фішка цього Anytime, наприклад, є ще Car for Sharing і інші компанії, які дають машину в оренду або подобово. Ну, в сенсі не то, щоб подобово, але там по хвилину. Наприклад, з самого початку, коли Ні там з'явився, то вони давали машину в оренду по хвилину. Тобто ти бронюєш машину там 20 хвилин безкоштовно, потім орендуєш її, і ти платиш кожну хвилину там від 4 крон вночі до там, здається, 6 тисяч чи 7 крон в залежності від часу доби. І ти, наприклад, проїхався з одного місця в інший, там 15 хвилин витратив, помножити на 5, виходить 80 крон. Тобто, от такий міні-комфорт, якщо ви не хочете їхати в публічному транспорті, або вам потрібно щось відвезти. Ми ось недавно їздили, забирали дитячу коляску, яку замовили з України, тому що там було дешевше, на цілих 5 тисяч. А наша машина була в ремонті, ми замовили цей Anytime, ну як замовили, подивилися, де він є, забронювали машину, вибрали там, здається, на цілу годину, там є зараз різні пакети на годину, там на день, на вікенд, там різні бонуси є, тобто, в принципі, зручна штука. Але ж якщо ви хочете на добу саме, і ви це плануєте, то їхати кудись далеко, бо Anytime працює саме в Празі і в певній, на певній території Празі, да? Праги, там велика територія. Ну, ти не можеш навіть на тому Anytime з'їздити в аеропорт, або ти не можеш з'їздити на ньому в сусіднє місто. Тому, якщо вам потрібно в довготривалу таку поїздку з'їздити, там хоча б, не знаю, 50 км за Прагу чи 100 км за Прагу, то вам потрібно буде вже орендувати іншу машину, це типу баджет. Що на рахунок таксі? На рахунок таксі, коли нам потрібно, ми користуємося або Uber, або Bolt. Bolt тут є, я не впевнений, чи це місцева штука чи ні, скоріше за все ні. От, і це якби два таких сервіси таксі, якими ми користуємося. Ми порівнюємо з Олею в наших додатках, в кого де дешевше, в Uber чи в Bolt, інколи в неї дешевше, інколи в мене дешевше. І таким чином ми користуємося і їздимо, коли нам потрібно. Наступний пункт – це їжа. Їжа, також є всякі сервіси, які роблять доставку. Найбільш популярні це Volt, Bolt, ну в сенсі Volt.cz є Bolt.cz від того ж таксі, тільки їжа, Bolt, їдло. І також є Даме їдло. Це таких три великих гравці зараз на ринку, і тим паче в Празі, які доставляють їжу. Ви можете вибрати, час від часу ми користуємось то одним, то іншим. От, і після того, як ми переїхали відносно від центру, трохи далі, коротше, з Праги 10 переїхали в Прагу 9, то Volt сюди не доставляє їжу майже, тому ми, якщо користуємося, то або Даме їдло, або Bolt. Ні для кого не секрет, що якщо ви зареєструєтеся, будете там членом клубу якогось там Tesco чи Albert і будете там пікати свою карточку, то вам будуть якісь там бонуси чи поінти якісь там капати, і ви потім зможете їх використати як знижка на купівлю товарів. Тобто в нас є така в Tesco, регулярно там раз в квартал приходять знижки, там щось 300 чи 400 крон, в залежності від того, скільки ви купуєте. І таким чином, як-не-як, раз в квартал 300 чи 400 крон знижка є. Тому це вже дуже добре. От. І ще є такий сайт, який називається Kupi.cz. Посилання, знову ж повторюся, буде в описі. Там знаходяться літаки, називається це чеською. Це всі знижки, які є по різних магазинах, відомих великих магазинах. От, ви можете зразу заходити, якщо вам потрібно якісь знижки подивитися, зараз там дивитися всі популярні знижки, і таким чином ви знаєте, куди вам поїхати, чи в Глобус поїхати, чи в Теско поїхати, чи в Альберт поїхати, для того, щоб купити той чи інший товар. Тому що ми, наприклад, купуємо веганське молоко, це або соєве, або вівсяне. Я по соєвому, Оля по вівсяному. І час від часу ми дивимося, де є знижки, їдемо туди, купуємо зразу багато, для того, щоб нам вистачило там до якоїсь наступної великої знижки. І таким чином економимо гроші. На рахунок шмоток. Дуже популярний тут є Fashion Arena в Празі, там, де знаходяться взуття та речі, як це сказати,
стокові взуття і речі, так? От, ви можете туди поїхати, там зазвичай дуже багато людей, але там нормальні ціни, і за нормальну ціну можна купити собі брендове взуття, там або Nike, або Adidas, там Reebok, чи ще якісь там Marco Polo, наприклад, от, якщо вам подобаються такі товари. Великий такий центр, скажімо так, він зроблений таким як бубликом, де магазини розташовані по контуру, всередині парковка. Є також автобуси, які їдуть від метро, як вона називається, депо Хостіварш з якимсь інтервалом, або якщо у вас є машина, ви можете туди з'їздити. Ми якось брали навіть Anytime, їхали туди, скуповувалися, і потім так само брали Anytime назад, щоб їхали назад. Немає гарантії, що машина буде вільна поїхати назад, але ми ризикнули, вона була, і якби ми довольні. Якщо вам вдруг потрібно пролікувати зуб, то посилання на лікарів я залишу знизу. Це дві таких клініки, в які ми ходимо і лікуємо там зуби. Ну а для тих, в кого є машина, тут зразу два корисних пункти. Перший пункт – залишу посилання на електронну вінєтку, тому що в Чехії прийняли закон про електронну вінєтку. Вам вже не потрібно нічого купувати і клеїти. Ви просто купуєте, реєструєтеся, купуєте на сайті електронну вінєтку і їздите. Вона купується на рік, нагадаю, і без різниці, в який час року ви її купите, вона буде дійсно до кінця року. Тобто, якщо ви в січні купуєте, вона дійсно рік, якщо ви купуєте її зараз, вона буде дійсно півроку. А ціну прийдете заплатити повну. Тому розраховуйте на це також. Є також безкоштовні дороги в Чехії, де можна їздити без віньєток. Але це ваш вибір, тому що який штраф я теж не знаю, но ліпше не порушувати. І другий корисний пункт, це парковка в Празі і взагалі, скоріш за все, воно працює в Чехії. Є такий навігатор чеський, називається Mapy.cz. Він дуже добре будує маршрути для велопрогулянки. Там дуже поширена така карта є розширена, і ви можете собі нормально будувати там маршрути по велосипедних доріжках там і взагалі. От, і через ці Mapy.cz ви можете нажати на парковку і зразу заплатити її там, на місці, на якому ви стали. Ну, відповідно, синя зона – це тільки для резидентів, так, вам або фіалова, або оранжева підходить зона. От, ви зразу платите, і ви бачите, наскільки ви платите. Також там можна подивитися, чи взагалі потрібно за парковку платити, тому що якщо це не центр, наприклад, там якась Прага 5, Прага 6, здається, і всі вищі, то вам не потрібно платити там за парковку. Точніше, парковка працює з понеділка по п'ятниці, а в вихідний день вам не потрібно платити. Ну, через Mapy.cz це ліпше перевірити. Якщо вдруг там, де ви запаркувалися, немає цього знаку, де написано, чи потрібно платити за парковку чи ні. На рахунок проїзду в громадському транспорті є дуже зручний додаток, який називається «Літачка». Ви його скачуєте, реєструєтеся там і можете собі купувати квиточки для проїзду. Тобто вам не потрібно ходити десь, шукати ті автомати, там, чи в метро купувати. Ви собі в телефоні купили, зразу заплатили. Там 30 хвилин чи 90 хвилин, чи які вам потрібні на день, там, на місяць, ви можете там купити. Якщо ви купуєте, якщо ви їздите регулярно, ліпше купити, звісно, на рік, це буде дешевше. Також через літачку це можна організувати. Якщо вдруг вам потрібно знайти квартиру, ми зробили супер велике відео і супер корисне відео без ніякої води, все по суті, можете його також подивитися. Там повністю розказав про оренду квартир і про всю, про різні ситуації, з якими можна зіштовхнутися. І наступний у нас пункт – це новини на російській мові в Чеській Республіці. Так? Тому що можна читати новини на чеській мові, якщо ви знаєте де, якщо ви розумієте добре чеську мову. Наприклад, я користуюся сайтами Вінегрет, всі посилання в описі. Це Around Prague, Expats.cz, там більше на англійській. І також є ще 420on.cz. Це три сайта, окрім Expats, всі ці три сайта пишуть новини російською мовою. І окрім корисної інформації на рахунок новин, там також є ще корисна інформація та статті на рахунок, не знаю, різних законів, різних якихось хитрощів, чи якихось там бонусів, івентів якихось планових. Коротше, дуже багато корисної інформації на цих чотирьох сайтах, якщо вдруг вам
захочеться інтегруватися і читати місцеві новини, що відбувається в Чехії, в Празі, і що змінюється взагалі. Як би це дивно не звучало, але в Чехії дуже популярна штука роботи страхових компаній через посередників або через маклерів, як правильно назвати. От, наприклад, якщо ви захочете купити страховку, наприклад, по собі знаючи в Україні, ліпше піти до до самої цієї компанії офіційної, да, яка є страхова компанія, і в неї купити страховку, щоб не купувати через когось. Можливо, в Україні теж є така хитрість, я не знаю, але я завжди купував в офіційних представників для того, щоб не потрапити на якихось там помагал таких, да, які заберуть бабки, не дадуть нічого нормального, але липовий якийсь контракт. От, тут, значить, це все робиться через маклерів або через агентів, і через них ви можете отримати набагато нижчу ціну. От, наприклад, страховка Ergo, на сайті в них вона коштує 24 тисячі крон в рік, якщо ви зайдете до них на сайт. От, але через маклера ви зможете отримати, наприклад, вибачте, не 24 тисячі в рік, а там 24 тисячі за 2 роки. А якщо ви зайдете, ну, якщо ви поспілкуєтеся з якимось маклером, то за 2 роки в нього страховка цієї ж Ergo офіційної буде коштувати 20 тисяч. Тобто ви зекономите 4 тисячі, маклер отримає якісь гроші і, типу, всі виграші. Але навіщо робити такий трохи дивний принцип, оцього мені не зрозуміти. І так працює точно так само з страховкою на машину. Точно таким самим чином. Якщо вам вдруг потрібні контакти людини на рахунок страховки за машину і страховки перебування в Чеській Республіці, то також всі посилання в описі. Ну, це, мені здається, вийшло таке обширне велике відео про корисні сервіси і послуги, якими ми саме користуємося. І я думаю, що вони вам теж будуть корисні. Якщо у вас є якісь інші сервіси або якісь хитрощі, якими ви користуєтеся чи які ви знаєте, залиште залиште коментар, і люди, які будуть дивитися це відео, їм буде дуже корисно, інформація буде обширна, і вони будуть вам дуже вдячні, так само, як і ми. Дуже дякуємо вам, що ви були з нами. Залишайтеся, далі буде цікавіше. Па-па!